У тернопільській школі відновили масковий режим через кількість хворих на COVID-19. Мати пташки з Азовсталі прокоментувала відео російських пропагандистів. Чи зможуть забезпечити Тернопіль теплом, якщо не вистачатиме газу? Голови ОСББ складають план на випадок надзвичайних ситуацій. Сама за вишивальницю, швачку та менеджерку. Підприємиця з Харкова розвиває бізнес у Тернополі. Це українська гімназія імені Івана Франка в Тернополі. Від учора тут відновили масковий режим для дітей, педагогів та технічних працівників. Це пов'язано з тим, що у навчальному закладі виявили хворих на COVID-19, розповіла заступниця директора Ольга Ензельт. Станом на сьогоднішній день у нас є 33 діток хворих на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Ми вже маємо один клас, який у нас закритий на карантин, де є підтверджені випадки COVID-19. І в нас вже, на жаль, перехворіло двоє педагогів офіційно з підтвердженим тестом. Через те було вирішено на випередження запровадити в закладі масковий режим. В місцях масового скупчення всі діти, педагоги, технічні працівники і взагалі працівники закладу перебувають у засобах захисту. Це кабінет інформатики. Вчителька Ірина Мельничук розповідає, приміщення невелике, тому не знімають маски під час уроку. Це не зовсім зручно, зате безпечно, каже Олександр Добринський. Навчатися в масці не дуже комфортно, бо недобре дихати, та й оце завжди потіє під маскою. Але я розумію, що це важливо, оскільки це не захищає від коронавірусу. З початку навчального року в Тернополі кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилася втричі, розповідає міський дитячий педіатр Наталія Білик. Тоді, коли ми реєстрували, наприклад, 40 дітей хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції за тиждень, то зараз це може бути 144-150 дітей за тиждень. Що стосується коронавірусу, то його кількість також зростає. Ми щодня реєструємо практично 40 дітей, які перебувають на амбулаторному лікуванні. На стаціонарному лікуванні знаходиться 15 дітей з коронавірусною інфекцією. Захворюваність на ГРВІ та ковід серед дітей та педагогічних працівників зросла майже вдвічі, каже лікар-епідеміолог Володимир Паничев. На жаль, після 1 вересня ми відмічаємо значне погіршення ситуації серед цієї групи. І, зокрема, кількість дітей, що захворіло на тижні, що минув, це трішки більше 450, а перед цим це було десь на рівні 280 випадків. Так само зростає кількість працівників освіти, що захворіли. Їхня кількість за минулий тиждень склала 128, а перед цим це було на рівні 73 випадків. Захворюваність на грип, ГРВІ та ковід разом за підсумками тижня, що минув, зросла на 65% порівняно до попереднього. І це теж свідчення того, що на загал ситуація з повітряно-краплинними інфекціями ускладнюється. Для того, щоб не допустити поширення ГРВІ та коронавірусної інфекції в закладах освіти Тернополя, керівники мають виконати ряд вимог, каже заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. В першу чергу треба моніторити температурний режим у самому закладі освіти. Окрім того, дуже важливим є дотримання санітарно-гігієнічних норм. Тобто, коли дітки йдуть до туалетних кімнат, до харчоблоків закладів, у закладах вони, звісно, що вони і вчителі звертають увагу на те, щоб вони помили руки. І обов'язковим є також провітрювання навчальних кабінетів. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Мати парамедикині Каті, відомої як пташка з Азовсталі, прокоментувала відео, яке опублікували російські пропагандисти. Дівчина з травня перебуває в російському полоні. Мати пташки Світлана каже, не знає, де зараз дочка та в якому стані. За її словами, побачила інтерв'ю з Катою, яке зробили російські пропагандисти. Не пішла там, знаю, кухаря, тому що я погано випила. Я не пішла з стрільцем, я не пішла кулеметнику чи там артилеристу. Я вважаю, що найбільш користі я принесла до мене.
Відео я бачила, але сказати напевно, коли знімали відео, я не можу, я не знаю. Ну, якщо дивитися по листі, там в кінці вже того відео, як дівчатка йдуть, листя зелене. Але вони одягнені, ну, так якби от зараз, коли холодно. Вона молодчинка, тримається, не здається, не піддається провокаціям. Розмовляє українською мовою, це дуже похвально. Я знаю, що її там не легко, що її треба підтримку. Я думаю, що там інтерв'ю було набагато довше, набагато було більше запитань. Просто вони показали ті, що вважають за потрібне показати. Нагадаю, 21-річна Катерина надавала допомогу пораненим на Донеччині у складі медичного батальйону «Госпітальєри». Коли російські війська почали штурмувати Маріуполь, вона потрапила в укриття «Азовсталі». Пташка стала відомою завдяки своєму співу в підвалі заводу. Радіють гори, степи, бо нас Набій благословив, священний дух Мазепи. Керівники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Тернополя зустрілися із надавачами послуг, щоб вирішити, як працювати в умовах відсутності газу, електроенергії та води, каже голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак. Нам треба знати, як ми маємо діяти в разі надзвичайної ситуації. Бо якщо щось стається завжди в будинку, співвласники куди звертаються? Звертаються до голови правління ОСББ або в чат будинку. Чому нема світла, чому пропала вода? Та якщо десь буде пошкоджена магістраль, що ми маємо робити з теплоносієм? Що ми маємо зробити з холодним водопостачанням, чи каналізацією, чи з освітленням? У Тернополі планують створити єдину систему подачі тепла і води, каже головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Гробенюк. За його словами, в місті об'єднають котельні, які працюють на газі та на альтернативному паливі. Підприємство за допомогою міської ради проводить роботи щодо об'єднання локальних теплових мереж в одну єдину теплову мережу. Що це дає підприємству? Ми можемо згенеровану теплову енергію на інших об'єктах подати на ті об'єкти, де виникне надзвичайна ситуація. Тобто це один з елементів підходу до роботи в критичних умовах. Наступний етап – це є збільшення генерації на альтернативних видах палива. Головний інженер Тернопільського міського району електромереж Володимир Кучмій розповідає, якщо бракуватиме електроенергії, можуть обмежувати потужність. Втім, планових вимкнень, каже, не застосовуватимуть. Складення так званої графіки обмеження електроенергії, потужності при дефіциті електричної енергії. Туди включені всі будинки, всі об'єкти, крім об'єктів критичної інфраструктури. Це не значить, що з правої сторони будинок світить, з лівої сторони будинок не світить, будуть відключені всі можливості, але час, дата і яку потужність треба буде знімати, це все буде на протязі 5 хвилин і в позиції диспетчера, яка залежить від оперативної системи, від оперативної обстановки в Україні, не тільки в місті Тернополя. Заступник міського голови Тернополя з питань інфраструктури Владислав Стемковський розповів, у разі відсутності енергоносіїв насамперед забезпечуватимуть діяльність об'єктів критичної інфраструктури, зокрема пологових будинків і лікарень. То ми забезпечимо теплопостачання пологового будинку, ми забезпечимо електропостачання операційних, реанімаційних. Тобто в нас є механізми, інструменти, як ми забезпечимо, щоб самі потрібні об'єкти функціонували. Але в місті Тернополі 230 тисяч населення, в умовах в тому, що 2/3 проживає найбільше в багатоповерховому житловому фонді, функціонувати жити не зможе. Тому насправді кожен, хто має голову на плечах і відповідальність, повинен розуміти, що якщо є ймовірність таких ситуацій, то родина в селі, якась навіть хата, якщо можливо вона не житлова, але там якась жива там дід чи бабці і так далі, ви повинні мати можливість забезпечити туди перевезення туди родини на декілька тижнів. Владислав Стемковський каже, у тернопільській громаді планують закупити генератори, які допоможуть забезпечити теплом об'єкти критичної інфраструктури. У Тернополі зареєстровано 650 ОСББ, які обслуговують 1700 будинків. Кожне об'єднання має створити резервний фонд, щоб мати кошти на випадок надзвичайних ситуацій, каже директорка приватного підприємства «Благоустрій» Галина Гепко. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
перевезла власний бізнес до Тернополя харків'янка Наталія Михайлова. Жінка виготовляє вишитий український одяг. Наталія показує швейний цех. Це наше виробництво. Починається все з ідей комп'ютера, думок, і потім все реалізується за допомогою обладнання. Все починається з того, що треба зробити купон. Ми не вишиваємо на крої, ми робимо купон для того, щоб була ровна вишивка. Наталія обирає картридж із програмою, завантажує. І пуск. Зараз буде грохотіти. І ось таким чином починає вишиватися. Жінка стежить одразу за декількома машинками. Це буде чоловіча сорочка. Це буде стандартний фасон. Буду відрізати його, щоб він пішов ось сюди. Бо можна, якщо поставити так, щоб зекономити тканину і все, то буде негарно. Покроєний виріб Наталія зшиває. Я це роблю дуже-дуже повільно, тому що останній раз я шила в 16-му році, але як на велосипеді, якщо навчився кататися, то не забудеш. За освітою вона менеджерка-економістка. Розповідає, свій бізнес із виготовлення вишиванок розпочала у 2014 році. Сама перша ідея – це була мого брата. Я вже зробила, прийшла, то він робив просто сорочки-вишиванки. Я вже, якщо видно, там ось костюми почала робити, на державні установи ми почали працювати. І я пішла, закінчила, отримала курси моделювання. Вже тоді, розповідає, її з Тернополем пов'язували друзі та робота. Тут купували тканину. Знайомі тернополяни, каже, допомогли переїхати з Харкова у перший день повномасштабної війни. Ми живемо на Салтівці, ми прокинулися зранку від вибухів. Чоловік мені спочатку сказав, йди в магазин, купуй на 2 тижні їжу з розрахунку, що не буде світла, тепла. Нічого. Ще друзі нам пишуть, тернополянів, їдьте до нас у Тернополі. У Харкові у неї був свій швейний цех та 4 магазини, каже Наталія. Коли прилетіло в один із наших магазинів, на Барабашова у нас був, ми орендували там. Там було дуже багато виробів і нам телефонують і скажуть, що ваш магазин згорів. Згодом Наталія перевезла у Тернопіль швейне обладнання. Зараз сама за вишивальницю, закрійницю, швачку та менеджерку. Каже, допомагає брат, який займається продажем у магазині. Дуже важко, я розумію, що так не треба робити, але просто я не зовсім розумію. Якщо брати зараз людей, то їм треба давати завантаження, щоб у них було багато роботи. Бо так, прийти пошити мені 10 сорочок, потім тиждень сидіти вдома, то можна. Тернопільський магазин не витягує таку завантаженість на такий цех і на це все. Після війни жінка хоче повернутися до Харкова. Наразі планує розвивати свій бізнес у Тернополі. Ось тут в цеху, коли я приходжу, я відчуваю себе вдома. Тому я тут сижу до останнього і сама на сигналку ставлю, бо ось тут все нагадує мені, як моя робота. Я на роботі жила в Харкові, зараз живу на роботі ось тут. Крім сорочок, Наталія виготовляє також вишиті костюми, плахти, сукні, жилетки, шиє шаровари. Це наш оберіг, це наша, я не знаю, як ото хрестик люди носять. Ось це вишиванка, це, по-перше, це ще робота, якою ти живеш. То це не просто там відшив і забув, ти вкладаєш душу в цей чоловік. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Вишила так в дівочі платічка. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.